Доброго дня, це програма «Актуальна» з Асіфом Алієвим. Мій сьогоднішній гість – асистент кафедри тюркології Навчально-наукового інституту філології Київського національного університету імені Тараса Шевченка, викладач кримськотатарської мови Абібулла Сеїд Джаліл. Абібулла Оча, дякую, що прийшли. Дякую за запрошення. Всіх вітаю. Володя, от 6 березня я читав, що відбувся перший засідання Національної комісії з питань кримськотатарської мови, і на ньому порушили питання про розроблення правового опису кримськотатарської мови. От, наскільки я знаю, виступив за те, щоб правопис був на основі латиніки. От, чому, на вашу думку, кирилиця не передає особливості кримськотатарської мови? Ну, як відомо, 20 століття наклало безліч проблем на розвиток кримськотатарської мови. Достатньо згадати переходи спочатку з арабіці на латиницю, потім з латиниці на кирилицю. І довгий час, включно з періодом діслання, ми користувалися кирилицею, але і письменники, і науковці наші зазначали неодноразово, що кирилиця не передає точного звучання мови, і тому найоптимальнішим варіантом буде латиниця, що ми, в принципі, і зробили. Була створена група, конференція була проведена ще в 92-му році, після початку переїзду кримських татар на Батьківщину. І перше питання було, перехід на латиницю, тому що саме вона відображає особливості кримськотатарської мови, пов'язані насамперед зі специфічними звуками, а також об'єднує кримських татар усього світу, насамперед діаспорами Туреччини. Тобто йдеться про такі літери, як «ю», наприклад, да? Чи ще є якісь літери, які... Правильно. Це голосні, насамперед, «о», вони представлені зараз в сучасній латинській абетці, оці переднього ряду «ю», але потрібні лише для того, щоб зберегти основне правило орфографії, сингармонізму, легше писати, бо будь-яке кримськотатарське слово або складається з голосних переднього ряду «о-у», м'яких так званих «і», або твердих «а-и», «о-у». І незалежності від цього все одно промовляється більш твердо. Це така от схильність до кипчакізованої форми. І крім того, є 4 основних приголосні специфічні. Це «к», «г», «н», «дж». Їх можна передати однією літерою, а не літеросполученням, як ми це робили при кирилиці. З твердими знаками це було дуже незручно. Це от я згадую чеченську абетку, у них навіть є просто цифра 1, вона також передає, здається, звук «айн». Тобто, це реально, це проблема, я так думаю. Да, за допомогою іншої графіки це була проблема. От така сама ситуація була в Азербайджані, звідки я родом. І у 2000 році країна остаточно перейшла на друкування латиникою. І, наприклад, мій батько досі, йому важко це все читати, да? І людям старшого покоління. От чи не є такий ризик, що люди просто перестануть читати, тому що вони не звикли до латиники? Безумовно, такі ризики існують, і ми вже можемо спостерігати, бо насправді, як я зазначив, з початку 90-х ведеться ця робота. Навіть з особистого досвіду можу сказати, я пройшов еволюцію від неприйняття цієї графіки, бо вона, як на мене, була дуже схожа на турецьку, а це погрожувало, за моїми думками, асиміляції, до визнання її і широкого впровадження в свою діяльність. Я знаю, що багато представників нашого народу теж через це пройшли і зараз успішно її реалізують. Це журналісти, це науковці, це представники інших галузей. Щодо старшого покоління, хочу сказати, дійсно, це буде проблема, але будь-який процес треба пройти. Як особисто, так і колективно ми зараз не вимагаємо, такого різкого і
короткотермінового переходу, все буде поступово, але все має бути увійти в систему, і таким чином ми маємо реалізувати всі заходи, пов'язані з переходом. От ви згадали турецьку абетку, тобто от кримськотатарська, яка буде в майбутньому, вона чимось буде відрізнятися від турецької? Наприклад, азербайджанська має, наприклад, специфічне там літеру «е», тобто, де це є оборотно. От, чи є такого в кримськотатарської? Безумовно, вона відрізняється. Навіть якщо візуально літери схожі, є слова, значить, в основу правопису закладений не тільки фонетичний принцип, а й традиційний і орфографічний принцип, згідно з яким ми можемо впізнати, що це саме кримськотатарське слово, наприклад, а не турецьке слово. А літери схожі, безумовно, тому що споріднені мови – це тюркські мови. Тим не менш, дійсно, в словнику, візуально ми можемо впізнати, що це саме кримськотатарське слово, а не турецьке слово. І треба цей фактор теж враховувати, бо це мова жива, скільки б ніби носіїв, вона жива, нею розмовляють, і тому треба навчатися на основі промовляння, так, як кажуть носії мови, саме промовляти слово. І навіть якщо слово, яке складається з 3 літер, наприклад, «ке», «е» і «зе», воно промовляється згідно з кримськотатарською орфоепією, не м'яко «кьось» або «гьось», як в турецькій мові, а саме притаманне кримськотатарське «кось». Це потрібно для подальшого приєднання афіксів для передачі нового значення. Козлєр – очі, козлєремезне – наших очей. Тобто ми приєднуємо всі м'які завдяки першій літері переднього ряду. М'який, хоча вона не промовляється м'яко. От коли ви розробили, коли ви говорили з відповідними органами, враховувалось те, що природно, що є література на кримськотатарській мові, да? Її ж теж потрібно буде правильно переводити все на латиницю. Це також буде коштувати, мабуть, не так-то й дешево. Безумовно, да. Цей перехід передбачає і реалізацію і інших заходів, насамперед наукового, навчально-методичного спрямування. Але ми розуміємо, що ми зараз знаходимося де-факто розділеними від тимчасово окупованого Криму, і це ускладнює нашу роботу. Тим не менше, цю базу закласти офіційного переходу на латиницю, тому що це легше, тому що це правильніше, тому що це нас об'єднує. Це є важливим фактором для розвитку кримськотатарської мови, а також в подальшому, безумовно, ми передбачаємо. Єдине, через фінансові труднощі це може бути не так швидко, не так бажано, як нам хотілося б. Але самі прагнення, вони теж в даному випадку дуже велика річ. Якщо говорити не про такі теми, як повсякденне використання кримськотатарської мови, чи не вважаєте ви, що кримські татари трохи менше говорять або переходять на іншу мову? Чи є у вас таке відчуття, що трохи не особливо часто говорять своєю рідною мовою? Я розумію ваше, це м'який натяк на реальну ситуацію, і я ціную зауваження такі, але це дійсно проблема, про яку треба говорити, і тут теж доречно. Безумовно, кримськотатарська мова знаходиться на грані зникнення, бо вона не використовується молодим поколінням в такій масі, яку б хотілося б мати. Але на це є трошечки інше, на це вплинули трошечки інші фактори, суб'єктивні, так і об'єктивні. Безумовно, вона в родинах, на жаль, не зберігається або нею користується старше покоління і люди похилого віку. Діти хіба що можуть розуміти або іноді обмовитись деякими фразами. Важливо згадати, в якій ми ситуації опинилися. Ми одні з останніх
народів, які мали можливість повернутися і почати відроджувати свою мову, одні з останніх тюркських народів. Да. І це наклало величезний відбиток на стані нашої мови. Крім того, ми опинилися в новій державі українській, яка, логічно було, значить, почала політику українізації, впровадження української мови для всіх. І таким чином в Криму ми опинилися на факультативному, скажімо так, на додатковому значенні зі своєю рідною мовою, тому що в пріоритеті була державна українська, а також необхідна для, значить, російської, скажімо тепер прямо, політики Автономної Республіки Крим. Ми зараз маємо покоління, яке за об'єктивними причинами не мало можливості вивчати кримськотатарську мову. Ну, для прикладу візьмемо, да, 95% були позбавлені навчання кримськотатарської мови, лише 5% від необхідного відкривалися школи в величезній боротьбі за ці 30 років до окупації. А також вивчення кримськотатарської мови було пропоновано лише до 30% кримських татар. Тобто і 70% були повністю позбавлені цієї можливості. Що ми зараз маємо? Лише молодь, яка прагне самотужки володіти кримськотатарською мовою, а для цього потрібні величезні технологічні, значить, умови, бо вони не хочуть вивчати за якимись старими зразками, за тим, що їм не зрозуміло, вони хочуть бути попереду, і це ускладнює роботу, але в той же час це величезна перспектива для філологів, які в подальшому можуть розробити ці методичні комплекти, які будуть в нагоді всім. Тож от як популяризувати кримськотатарську мову? Може через музику, дублювання фільмів? Безумовно. Багато чого було зроблено тут, на континентальній Україні після анексії і окупації, як відповідь на це явище. Відкривалися ЗМІ, робота проводилася доволі така успішна. Ми мали і, значить, електронні джерела, ми мали і телебачення, і радіо активно функціонувало. Ну, в зв'язку з широкомасштабним вторгненням це все призупинилося, і ми зараз, на жаль, не маємо такого впливу, такої можливості надати якісний контент для наших слухачів, для глядачів, що було зроблено і в Криму досить успішно насамперед завдяки нашому національному телеканалу АТР. Були зроблені дуже гарні передачі, які популяризували насамперед серед нашого населення, кримськотатарського населення. Він був улюблений. Я знаю, що багато хто позитивно відгукувався про програми, почали роботу над іншими виданнями. Багато було видано художньої літератури. Ми підняли пласт дитячої літератури, який став зразком для інших тюркських народів. Це теж величезно. У нас дитячі письменники, дитячі письменниці стали доволі таки успішними. І зараз ми маємо цей результат, що ми можемо запропонувати. Єдине, ми знаходимося знову ж таки у стані розділеної мови, і це ускладнює роботу в плані комунікації. Ми не можемо ділитися досвідом. Те, що ми тут робимо, ми не можемо вийти відкрито на Крим. Крим не може відкрити нам, бо це певні такі ризики, да, з діаспорами ускладнена робота. І от це треба якось долати і про це дбати. Ви викладаєте кримськотатарську мову в університеті, і якщо от говорити пересічним українцям, от що дає знання кримськотатарської мови щодо інших тюркських мов? Тобто, опануючи кримськотатарську мову, ми починаємо розуміти турецьку, чи, може, гагаузьку, чи
там, татарську, до речі, дуже часто плутають і вважають, що це ніби одна мова. Зі свого досвіду пошукового, дослідницького, а також спираючись на висловлювання і думки своїх вчених, вчителів, наставників, хочу сказати, що кримськотатарська мова доволі специфічна в тому плані, що вона представлена в родині тюркських мов не в одній гілці, як це визначається щодо кожної з тюркських мов або інших мов, а якраз таки розділена на кипчацьку, тобто північну, та огузьку, південну гілки тюркських мов. Це ускладнює роботу по вивченню, але в той же час це велика перевага перед іншими тюркськими мовами. Чому? Тому що ми намагалися протягом століть зберігати оцей вплив кипчацький і з півночі, і огузький, який йшов до Криму з півдня, насамперед, Османської імперії. Це все заклало таку синонімію, дублетність. Це збагачувало нашу мову, і ми легко сприймаємо, наприклад, те, що каже казах або татарин з Казані, башкір, навіть узбек, і в той же час турок, азербайджанець, гагауз або туркмен. І тому ті, хто більш-менш досконало вивчають кримськотатарську мову, знають її діалектне розмаїття, їх легко можуть зрозуміти представники мною згаданих народів. Що менше може бути стосовно турецької мови, наприклад. Турок може не зрозуміти казаха, казах може не зрозуміти турка. В цьому плані, я думаю, саме в цьому є перевага кримськотатарської мови. Ну і крім того, через оці появу суперлекцій, кримськотатарської мови на території Румунії, або продовження розвитку діалекта північного в Туреччині, вона теж наближає до цих мов, навколо яких там продовжують вони розвиватися. Це теж велика перевага і дізнання нової інформації з представників цих народів, де вони мешкають. Така моя позиція. Якщо рахувати північний діалект з основним, скільки в кримськотатарській мові в відсотковому відношенні огузької групи мовної і кипчакської? Тому що я читав, що десь до ХХ століття взагалі північні кримські татари, ногайці, вважалися окремим народом. Дуже цікава така тема. Справа в тому, що Кримське ханство було доволі таки розвиненим, і не тільки на Кримському полуострові. В її територія простягалася не тільки на Кримський півострів. І більша частина, яка знаходиться над, якщо згадати карту над Кримським півостровом, це була територія Ногайської Орди, її виділяли. І оскільки це більша частина, то, безумовно, оцей діалект, він розвивався набагато мобільніше, і вбирав в себе багато того, що мають там північні тюрки, як казахи, опять-таки ж татари, узбеки тощо. Стосовно самої кримськотатарської мови, вона пройшла цю еволюцію синтезу огузького і кипчацького, північного і південного, і сформувалася як, все ж таки тут класифікацію Баскакова треба згадати, як все ж таки кипчацька мова з сильним огузьким впливом. Огузький вплив, безумовно, менше, бо це на цьому діалекті розмовляли більшості своїй на півдні, на південному березі Криму. Тобто територія, яка була до кінця XVIII століття, все ж таки санджаком Османської імперії, і там через вплив
ось самої кримсько-татарської мови так розмивалася, скажімо так, османська турецька мова. А потім цей новоявлений діалект став змішуватися з основною кримсько-татарською мовою, що ми і маємо в результаті оцей синтез. Це все ж таки кипчацька мова з сильним огузьким впливом. І кримські татари розуміють, наприклад, балкарців та карачаєвців. Здається, вони ж теж кипчаки. Так. Да. І навіть кумиків. А ногайців, які в Дагестані І живуть. ногайців, так. Да. Бо от наближені, насамперед, це кавказькі тюрки, які і розмовляють своїми мовами, навіть і каракалпаки. Бо в них от, приблизно одна і та ж система, вони зберігають свою граматичну структуру і не мали можливості про останніх там 300 років її якось мобілізувати, динамізувати, змінювати. Що могло бути там в порівнянні, значить, з турецькою мовою, з узбецькою мовою, казахською, азербайджанською, бо були республіки, а зараз держави, які можуть це, як ми кажемо, це контролювати, які це зафіксували в основних словниках, і це можуть якось зберігати. У нас не було такої можливості. Тут є теж і свої мінуси. Мова поступово консервується, на жаль. Це вже інші трошечки проблеми. От перед ефіром ми говорили про те, що кримські татари, і ви зазначили, що перебували понад 40 років в місцях депортації. І от мені цікаво, чи вплинула узбекська мова на кримсько-татарську, або навпаки кримсько-татарська на узбекську? Я думав про це питання, наскільки це було, зараз відображається. Справа в тому, що я дозволю собі таке припущення, але воно є в наукових джерелах. Кримсько-татарська мова, як і, наприклад, азербайджанська мова, є мовами доволі старими, давніми, прадавніми. І в той час, коли узбецька мова, казахська мова, навіть османська мова мали свій період формування, ці мови, мною зазначені вище, як азербайджанська, кримсько-татарська, закінчували своє формування, і вони вже мали певну систему. Тому такий в історії, скажімо так, короткий період, як депортація, 45 років, так сильно, я можу сказати, не вплинули ані на систему, ані на лексичний склад. Так чи інакше, те, що є в узбецькій мові, наприклад, воно є і в нашій мові, а, наприклад, слова в узбецькій мові, які мали походження іранське, наприклад, або щось інше, ми мали свій аналог відповідно. Деякі граматичні явища, вони збереглися для певних понять, наприклад. Не більше. Ми змогли в цілому зберегти свій антропонімікон. Тобто в більшості імена в Узбекистані все одно вимагали писати кримсько-татарською. Це було величезним плюсом. Крім того, хоч і маленький відсоток, я, наприклад, до нього входжу, від 2 до 8% кримських татар мали можливість в середніх навчальних закладах вивчати кримсько-татарську мову замість узбекської. Це теж був величезний плюс. І споріднені мови, вони якось змушували наш народ зберігати свою рідну кримсько-татарську мову. Безумовно, багато письменників писали паралельно, як узбецькою, так і кримсько-татарською. Ну і крім того, виходило теж певна кількість художньої літератури саме кримсько-татарською. І доволі така, знаєте, зразкова, класична, яка зараз є класичною літературою цього періоду. Тому там є і свої плюси, а от такого повного
повної асиміляції, на щастя, не відбулося. І навіть таких невеличких запозичень немає, де які використовувалися там в побуті, може там. В побуті. Лише там, значить, кулінарна лексика, там ці пиляв, ці самса, вони, притаманні узбецькій кухні, вони могли бути, Хоча зараз є багато різновидів, які можна назвати і кримсько-татарськими поруч з узбецькими. Писалися і деякі імена значить, замість Діляра Ділором, замість Гульнара Гульнора. Такі випадки теж зустрічаються. Деякі родини, які весь цей час вимушені були жити в кишлаках, тобто серед в основному місцевого узбецького населення, вони дійсно асимілювали до узбецької мови, але під час переїзду в Крим вони відродили, скажімо так, свою кримську. Узбекська, це, здається, карлукська група, я помиляюся назві. Карлуцька, це третя гілка тюркських мов. Вона має більше, значить, зв'язків з мовами іранської групи, насамперед фарсі. І от це якраз таки було такою лакмусовим папірцем, де треба було бути уважним і знаходити в кримсько-татарській мові відповідники і не запозичувати. Будемо вже поступово завершувати. От ви згадали про окупований Крим, що нема зараз зв'язку, як там розвивається мова кримсько-татарська, як у нас. І от, як на вашу думку, наскільки володієте інформацією, яке зараз, оскільки ми знаємо, що становище просто жахливе, але з якими проблемами стикається кримськотатарська мова в окупованому Криму? Проблеми, як завжди, вони залишились невирішеними, незважаючи на те, що офіційна влада, яка прийшла в Крим, визнала 3 мови державними мовами Автономної Республіки Крим, але насправді всі школи, які були відкриті в Криму і названі як школи з кримсько-татарською мовою навчання, вони, значить, позбавили цього статусу. Зараз неможливо, значить, отримати освіту кримсько-татарської мови, середню, наприклад, повну, або в дитячих садках отримати виховання та освіту кримсько-татарську мову, або навчитися в якомусь вище кримсько-татарську мову. Це величезна проблема. Тобто ми зараз не можемо сказати, що через декілька років ми будемо мати фахівців, які вільно розмовляють рідною мовою. А це, на жаль, відсутність лікарів, відсутність інженерів, відсутність науковців, журналістів, які б продовжували національну політику в плані кримсько-татарської мови. Це, безумовно, величезний мінус у порівнянні з тим, що було при Україні. Ми намагалися перевести предмети саме кримсько-татарської мови для шкіл. Готувалися науково-методичні, навчально-методичні видання, посібники. Цього зараз не робиться, на жаль. Крім цього, мені здається, треба було для відродження мови насамперед, і народу постійно популяризувати за рахунок того, щоб відкривати гуртки, відкривати якісь інші установи, де б кримсько-татарську мову популяризували завдяки новим технологіям. А цього не робиться. Це робиться за рахунок небайдужих людей, меценатів. То є у нас, на жаль, ще серед народу. І це теж величезна проблема, яку не вирішує держава. Ми вимушені це вирішувати самотужки. Ви знаєте, що ми все одно меншість на території Криму. Крім цього, треба звертати увагу на всі галузі існування, скажімо так, кримсько-татарського народу. Є у нас, значить, величезна проблема
Да? Ми, значить, постійно маємо новини з того, що переслідуються за релігійною ознакою кримські татари. Це неприпустимо, це треба вирішувати демократично, і їх потреби вирішувати відповідно до норм цивілізованого суспільства. Цього, ми знаємо, не робиться. Це теж величезна проблема. І це діти, які страждають, а могли б розвиватися на основі отриманих релігійних знань, розвивати наукові знання, просвітницьку якусь роботу розвивати тощо. Це невирішення цих проблем, воно накладає, безумовно, негативний відбиток. І останнє, що я хотів би сказати, якщо і навіть цю проблему можна вирішити, згадуючи нашого Гаспринського, який творами, який своїми поглядами намагався показати Європі існування в історії ідеальних держав, мусульманських ідеальних держав на території Європи. Він ще раз хотів показати, що мусульмани несуть цивілізацію завдяки своїй історії, а вони можуть щось запропонувати. І тоді ми можемо мати цивілізовану ідеальну уяву про мусульманські народи, чого зараз ми, на жаль, не бачимо. Ми маємо конфлікти, локальні конфлікти на певних територіях. І прикладом, на жаль, поганим прикладом є і Крим, де не вирішується цивілізована ця проблема. Це так, на жаль, так. Але сподіваємося, що зі звільненням Криму відродиться і кримська татарська мова. Мибуллаха, дякую за дуже цікаву бесіду, будемо завершувати. Дякую вам за увагу, дякую за запрошення і хай вам щастить теж. Дякую вам також.